Стосунки з Богом у малюнках. В Івано-Франківську завершився конкурс «Для Бога я створюю найкраще». Протягом 2 років колажні малюнки створювали на релігійну тематику. За пензель бралися як юні аматори, так і професійні художники. З нагоди Воскресіння Христового вони презентували понад 400 найкращих полотен. Загалом це міжнародний конкурс, адже участь у ньому взяли не лише художники з усієї України, але й за кордоном. Відтак обрати переможця було нелегко. Це такий наш, не знаю, найсильніший проект з такого, як би то сказати, експериментального іконопису. Це складна взагалі історія, і тут треба завдячувати кожному з тих учасників, які це роблять. Я не знаю, як це зробити. Тобто, ну так відбувається, якось інформація доходить, якось інтерес з'являється. Ми не можемо це контролювати, бо роботи надзвичайно круті. Це не може зробити людина свідомо. Вперше взяла участь у конкурсі юна художниця Іванна. Я вибрала малювати на тему весни, квітів. Господь створив природу, і я вирішила намалювати цю красу, яку він створив. Діти в нас, наприклад, на Прикарпатті, вони все це розуміють, напевно, і все-таки підтримують цю виставку, і, напевно, все-таки хотіли дійсно намалювати найкраще для Бога. Ну, цього разу у нас був колаж. Тому їм ця робота особливо сподобалася, бо можна було вирізати, можна було щось домальовувати, клеїти. Конкурс «Виставка для Бога я створюю найкраще» відбувається 9-й рік поспіль. Спільно з міським департаментом культури та Івано-Франківською єпархією УГКЦ. Віра Коцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.